Це зал засідань у Байковецькому будинку культури. О 10-й годині тут збираються учасники радіодиктанту. Один із них – голова Байковецької сільської ради Анатолій Кулик. Чоловік розповів, чому вирішив долучитись. Це наша писемність. Ми повинні кожного разу її вдосконалювати і показувати свою любов до неї. Це так, як молитва. Цьогоріч автором та читцем тексту був Юрій Андрухович. Тема диктанту – осінь. Перше речення записуємо з абзацу «Парк». Директорка Центру надання соціальних послуг Байковецької сільської ради Оксана Яріш бере участь у радіодиктанті втретє. Жінка розповідає, раніше писала його вдома. Цей диктант, на мою думку, був не надто складний. Єдине, що ми вже трошки відстали від сучасного правопису і питання в тому, чи правильно ми написали деякі слова. Наприклад, я вагалася у слові «напівзавалений», тому що можна і так написати. Перед світанковими годинами я писала разом, але я не знаю, можливо, по сучасному правопису це і окремо може бути. Третій радіодиктант пише також начальник відділу культури Байковецької сільської ради Роман Сушко. Чоловік розповідає, цього разу текст для нього був складнішим, ніж торік. Диктор, який начитував текст, однозначно читав чітко, зрозуміло, з хорошою інтонацією. Хотів слухати це уважно, щоб десь не робити помилок. Ну, сподіваюся, що без помилок, але тому, як і починав креслити, розумію, що треба свої такі навички покращувати однозначно. Байковецька громада бере участь у написанні радіодиктанту щороку, розповідає начальник відділу туризму та промоції Михайло Лисевич. За його словами, надсилати свої роботи на перевірку учасники заходу не будуть. Наша умова була така, що кожен пише для себе, як для себе рівень знань свої, рівень знань української мови. Але треба сказати, що в нас у громаді дуже серйозне відношення до знання мови, зокрема до писання документів. У Лановецькому культурному центрі Яловицьких диктант писали громадські активісти, працівники місцевих бібліотеки і будинку культури. Перевірити свої знання з української мови прийшла Ірина Матовищук. Жінка каже, пише радіодиктант втретє. Останнім часом ми частіше користуємося телефонами, ноутбуками, але забули, як це писати, як це взагалі тримати в руках ручку. Ще одна учасниця заходу – головна спеціалістка відділу освіти та культури, охорони здоров'я та соціальної політики Лановецької міської ради Анна Блозова. Я працюю в сфері з людьми, ну, все-таки мені потрібно працювати над собою, грамотно писати. Мирослава Західна, Андрій Прокопів, Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.